На Бучанщині виявили тіло закатованого росіянами мирного мешканця. Як повідомила поліція Київщини, загиблого знайшли у лісосмузі поблизу села Нове Залісся. Чоловік був одягнений у темні зимові брюки, куртку, кофту та чоботи. На шиї у нього був православний хрестик. Руки загиблого були зв'язані мотузкою і скріпленням через залізний карабін буксирувального тросу. Він же був намотаний і на шию загиблого. Все вказує на те, що перед смертю чоловіка душили. Також поряд у лісі кілька місяців тому виявили тіло вбитого переселенця з Донецька.